3 жовтня в Мукачеві розпочалися тижні Німеччини в Україні. За ініціативи менеджера з питань культури Патріка Возена стартували вони з ярмарку можливостей. На подію зібралися представники німецької національної спільноти «Закарпаття». Детальніше про неї – з вуст організаторів та учасників. Час тижнів Німеччини в Україні. Вже в другий рік поспіль захід ініціює ІФА-менеджер Патрік Возен, який цього року запропонував провести міжкультурний захід у вигляді ярмарку можливостей. Wir dachten uns, dass in Transkarpatien es besonders viele Einflüsse auch von deutscher Seite gibt und sehr viele Akteure, die mit Jugendlichen, mit Erwachsenen und mit Senioren arbeiten. Viele dieser Akteure kennen sich leider noch nicht. Deswegen haben wir uns ausgedacht, dass wir einen Markt der Möglichkeiten machen, wo wir diese unterschiedlichen Akteure zusammenbringen. Колега Патріка Іда, асистентка з вивчення німецької мови, очолила один із представлених стендів на ярмарку. Каже, подія вражає об'ємністю. Oh, ich denke, das ist sehr wichtig, weil die Beziehungen einfach seit hunderten von Jahren bestehen und wir haben ja die deutschstämmigen Menschen hier und deswegen sollte man die Kultur auch eben erhalten und weiter fördern. Патер Йозеф, який проживає в Україні вже 27 років, на свої очі спостерігав, як кріпли та змінювались міжкультурні зв'язки між українцями та етнічними німцями. Дружба, яка так зміцніла, його приємно вражає. Es gibt viele internationale Beziehungen, es gibt einen menschlichen Austausch, auch wenn manches in der Tradition meinetwegen bei uns Deutschstämmigen ein bisschen oft weniger wird oder so, aber auf einmal kommt wieder jemand, so wie jetzt ein Mann, den wir gerade gehört haben mit seiner Firma, und fängt hier auch wieder an, merke ich. Also, wenn das Herz nicht aufhört zu schlagen, dann gibt es immer wieder etwas Schönes. Und das habe ich hier entdeckt. На запрошення Патріка Возена захід відвідав також підприємець Роман Блох, який нещодавно переїхав на проживання з Німеччини в Україну. Пан Блох сподівається, що захід стане для нього можливістю тісніше познайомитися з німецькою громадою Закарпаття. Ja gut, einerseits ist es sehr wichtig, Netzwerke aufzubauen, andere Menschen kennenzulernen, andere Initiativen über andere Initiativen zu erfahren, weil am Ende verbindet uns jetzt in unserem Fall zwei Kulturen, so lernt man andere kennen, wie ticken die, was bewegt die und wie findet man zueinander und das finde ich eine sehr gute Möglichkeit hier, eine gute Plattform und das müsste man auf jeden Fall ausnutzen. Керівниця Чинадіївського товариства німців пані Валерія Осовська каже, що приємно вразила її мистецька частина заходу. Нам дуже сподобалося, що пов'язали організатори з виставкою художників, так як сьогодні День художника. І я думаю, що запам'ятається нам на багато років ця зустріч. Серед представлених на виставці картин не вдасться пройти повз нової роботи Наталії Рибар. Художниця присвятила її німецькому танцю. Показана традиція наша мукачівська – це танці, кірбай, можна сказати. Є таке свято німців, яке відзначають всі німці, які себе вважають німцями. Але дійсно важливо німцям, які живуть в Україні, не забувати про свої традиції, про свої коріння, бо дійсно наші батьки, вони це берегли, вони це бережуть і досі, і передають нам, а ми, в свою чергу, передаємо дітям. Чіпляють око також роботи юних художників, які мають міцне німецьке коріння. На виставці також зображені роботи моїх двох синів – Станіслава Рибера і Домініка Рибера. Одна картина дуже цікава, позаду мене знаходиться – це Інгул, річка Інгул у Миколаєві. Це був також німецький такий проєкт, німецький пленер, і ця картина малювалася з натури. Почесна гостя ярмарку представниця посольства Німеччини пані Катерина вважає, що ярмарок – це справді про можливості. Можливості об'єднання носіїв німецької культури задля її поширення. Ich finde, das ist ein tolles, kleines Projekt, das genau zum Motto der diesjährigen Deutschen Wochen in der Ukraine passt.
die stattfinden unter dem Titel Seite an Seite, 30 Jahre deutsch-ukrainische Beziehungen. Und in der Tat sind es schon 30 Jahre, seitdem die Ukraine unabhängig geworden ist und seitdem Deutschland wiedervereinigt ist. Und zusammen ist schon so viel passiert, wurde schon so viel geschafft. Und es ist auch wichtig, darüber zu reden, was man schon geschafft hat und wichtig, darüber zu reden, welche Herausforderungen noch vor einem stehen. Ярмарок, можливо, стається потужний старт низки цікавих заходів з обміну знаннями про культуру та зв'язки між Україною та Німеччиною, а також про історію та життя етнічних німців Закарпаття. Та хоча тижні Німеччини в Україні тривають всього 20 днів, проєкти, започатковані під час спільних жовтневих заходів, уже сьогодні пустили паростки міжнародної та міжкультурної співпраці на довгі роки вперед.